Це, можна сказати, такий поп-ап галерея і поп-ап магазин. І ми вирішили так поекспериментувати цього року. І протягом святкового періоду, це зараз починається такий різдвяний період в Газі. І я думаю, що це гарна нагода представити Україну трошки з іншого боку. Тобто у нас розвивається економіка, у нас розвивається політична співпраця, але без мистецтва нідерландцям дуже важко зрозуміти. Едуард Бєльський, Ганна Гарбуз представляють Україну на цьому заході. Десь тут біля 15 робіт, ну приблизно, не рахуючи графіку. І образ жіночий, якби, головний в моєму творчості. Це єдина робота, яка не жінка, а син. І він мені позував от років 3 назад. Дуже важливо промотувати українську культуру. У своїй роботі, у своїх колекціях я роблю акцент, по-перше, на тому, що українська мода, вона сучасна. Я приїхала в Нідерланди, щоб показати свою роботу. Новорічні, коктейльні та вечірні сукні.